Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаїві сталося подвійне вбивство. Президент України Петро Порошенко сьогодні підписав закон про мову. Миколаївці долучилися до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Миколаївській обласній науковій бібліотеці відбулася зустріч з кримським татарином Меджидом Сулеймановим. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні на Миколаївщині в одному з сіл Березноговацького району вчинили подвійне вбивство. Син подружжя знайшов батьків на території їх домоволодіння, коментує речниця Національної поліції Миколаївської області Інна Парфенова. Загиблі пенсіонери 71 та 64 років. Чоловік був головою фермерського господарства. Експерт на тілі загиблих виявив ножові поранення області шиї. Зараз на місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група поліції. Також їм допомогу прибула слідчо-оперативна група з числа співробітників головного управління Нацполіції Миколаївської області на чолі з начальником. Зараз встановлюються усі обставини вказаного злочину, а також причетні до вбивства особи. За вказаним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками пункту 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство двох або більше осіб, тривають першочергові слідчі дії. Миколаїві директорку міського центру зайнятості Наталю Рябу відсторонили від посади. Жінку підозрюють у вимаганні грошей з підлеглих. Їй інкримінують частину 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Слідчі суди Центрального районного суду Миколаєва Світлану Скрипниченко розглянули клопотання про відсторонення. Заслухавши думки сторін та дослідивши матеріали клопотання, суддя ухвалила відсторонення від посади до 6 липня 2019 року. Нагадаємо, Наталю Рябову підозрюють у тому, що за попередньою змовою групою осіб вона вимагала та отримала від співробітника одного з районних центрів зайнятості неправомірну вигоду – 1268 гривень. Ця сума нараховувалась як частина надбавки за інтенсивність праці до посадового окладу. Обшуки за місцем роботи підозрюваної поліція провела 6 травня. Регламентний комітет підтримав усі 7 постанов про дату інавгурації новообраного президента Володимира Зеленського. За кожну з них члени комітету рекомендували проголосувати у сесійній залі. Постанови пропонують різні дати інавгурації – від 17 до 26 травня. У разі, якщо депутати не підтримують жодну, призначити дату інавгурації після консультації з Зеленським може голова парламенту Андрій Парубій. Голова регламентного комітету Павло Пинзеник розказав, у якому порядку парламентарі голосуватимуть за постанови. Черговість визначається датою реєстрації. По мірі реєстрації кожна постанова буде ставитися на голосування. Як тільки котрась із постанов набере 226 голосів, наступні не будуть розглядатися. Президент України Петро Порошенко сьогодні підписав закон про функціонування української мови як державної. Цей закон об'єднує націю, аж ніяк не розколює її. І лише політична сила, орієнтована на Москву, в основному вона не підтримала цей закон. Але це ще більше доводить, що ми рухаємося в правильному напрямку. І слова моєї щирої подяки як президента України, голові Верховної Ради України Андрію Володимировичу Парубію. Ми справді проводили багато дебатів стосовно закону. І це роками тривало, і багато ночей, і вечорів, які ми провели в роздумах і в дискусіях, і багато ночей під українським домом, під кийками Беркута, які ми проводили на мовному майдані, з великою вірою і надією, що закон буде, що ми захистимо українську мову. Після цих хвилюючих слів я скріпляю підписом ретельно збалансований мовний закон, ще раз підкреслюю, ретельно збалансований. Те, про що ми казали, він вивірений настільки, щоб жодна політична сила, яка стоїть на державницьких патріотичних позиціях, не мала підстав ініціювати його перегляд. Немає підстав. І хотів би нагадати про той високий рівень, який цей закон має не лише в Верховній Раді, про який ми говорили, 278 голосів, а й в українському суспільстві.
Сьогодні це історичний день. Для мене висока гордість і висока честь поставити підпис на цьому документі. Дуже дякую. Нагадаємо, 25 квітня Верховна Рада ухвалила закон про мову. За проголосувало 278 депутатів. Проте відразу декілька депутатів подали скарги про порушення регламенту під час голосування. 14 травня парламент відхилив скарги, і спікер Андрій Парубій підписав законопроект і передав його президенту. Згідно з перехідними положеннями закону, загалом він набуде чинності через 2 місяці після публікації. Миколаївці долучилися до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Учні юридичного ліцею разом з патрульними поліцейськими зробили пам'ятки для пішоходів перед перехрестями. На 5 локаціях Миколаєві за допомогою трафаретів роблять нагадування правил дорожнього руху для пішоходів. До акції долучилась учениця 11 класу юридичного ліцею Марія Терлецька. Нам запропонували взяти участь у цьому заході, показати, що дійсно важливо нагадувати правила дорожнього руху не тільки водіям, а й пішоходам. Адже якщо ми можемо побачити статистику, що в основному до відповідальності притягаються саме водії за ДТП, але ми знаємо, що і в основному винні саме є і пішоходи. Але так як водії володіють транспортно підвищеної небезпеки, тому так і відбувається. Тому ми зараз робимо ось такі написи для того, щоб пішоходи бачили, як правильно потрібно переходити дорогу і взагалі правила дорожнього руху. Закликають переходити дорогу, не розмовляючи по телефону, знімати навушники, не переїжджати пішохідний перехід велосипедом, тримати дітей за руку. Начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Данила каже, обирали надписи під кожну локацію окремо. Наприклад, ми знаємо, що тут є парк «Юність», де дуже багато дітлахів. І ви можете звернути увагу, от зараз на пішохідному переході дуже багато батьків з дітлахами переходять дорогу. Але не кожен дотримується безпеки, не кожен дотримується правил дорожнього руху, допускає вихід малолітньої особи на дорогу самостійно, яка може вести себе непередбачено. Тому ми прийняли рішення таке і зробимо надписи саме на цій локації «Візьми дитину за руки». Сьогодні ми будемо працювати на 5 локаціях, але в майбутньому кожного дня ми будемо працювати. Є в нас вже місця, де, наприклад, школи, які знаходяться біля проїжджої частини і велика інтенсивність руху транспортних засобів. Ми також там будемо робити ці надписи. Пішоходи повинні звертати увагу на безпеку руху. І не тільки водії машин повинні за цим слідкувати. Пішоходи часом також поводять себе на дорозі некоректно. В Миколаєві така акція відбулась вперше. Нагадування для пішоходів тепер є на проспекті Центральному, на вулиці Адміральській та на проспекті Богоявленському. Катерина Балієва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Українська поліція відмовляється від радянських автоматів Калашникова. Нову зброю українських правоохоронців сьогодні представив голова Нацполіції Сергій Князєв. Це пістолети-кулемети МП-5 німецького виробництва. Їх використовують спецпризначенці багатьох країн світу. Калашникова ж у разі необхідності можуть відправити на схід. Чому замінили радянські автомати та у чому відмінність нових МП-5, дізнавалася наша колега з новин на першому Анна Хорошун. У Києві показали нову зброю для поліції. Пістолет-кулемет МП-5 розроблений німецькою компанією. Від сьогодні правоохоронці повністю замінять автомати Калашникова радянського зразка на нову зброю. Ми провели закупівлі сучасної європейської зброї, автомат моделі МП-5, які будуть роздані всім нарядам поліції, які несуть службу в наших містах і селищах. Першими їх отримують підрозділи, як традиційно, усіх європейських державах підрозділи, які несуть службу в аеропортах, вокзалах, в
масове скупчення людей. МП-5, на відміну від автомату, не знищує правопорушника, а дає змогу поліцейському його зупинити, зберігши життя. Про переваги нової зброї розповів Максим Мовчан. Він має меншу пробивну здатність, менша рикошетуюча здатність. Забійна сила кулі зберігається близько 300-400 метрів, на відміну від АК, де куля летить до 1,5 кілометра. Під час презентації спецназівці протестували нову зброю. У використанні нескладна, каже працівник поліції, який випробував МП-5. Віддача від зброї не відчувається. Він доволі простий в обслуговуванні, розбиранні і експлуатації. Людина, у якої є базові навички володіння зброєю, складнощів не матиме. Таку зброю вже використовують поліцейські підрозділи різних країн світу, зокрема Німеччина, США, Канада. Двом третинам жителів Миколаєва, які отримують субсидію на комунальні послуги, у травні автоматично її подовжать. Деякі категорії населення мають прийти до Департаменту праці і соціального захисту населення, щоб оформити необхідні документи. Люди, які мають заборгованість, можуть не отримати субсидію. Про це сьогодні під час брифінгу розповів Сергій Василенко, директор Департаменту праці і соціального захисту населення Миколаївської міськради. Зараз в квітні місяці, а саме 19 квітня, вийшла нова постанова Кабінету міністрів номер 373, яка спрощує схему надання субсидій. І ця постанова надає нам право автоматично перепризначити субсидії двом третім з тих, хто її отримує. Тобто тільки деякі категорії повинні прийти в наше управління соціальних виплат, щоб з'ясувати питання по субсидії. І кому, перше, кому буде не призначена субсидія? Хочу сказати, що субсидія буде не призначена тим, хто має борги за несвоєчасну сплату за березень місяць. Яка сума боргу, ви спитаєте? Да, це 340 гривень. Це 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Чи всі ті, хто має борг, будуть позбавлені субсидій? Ні, не всі, тому що є причини, які не пов'язані саме з тими, хто платить субсидію. Наприклад, Ощадбанк не заключив своєчасно договір з компанією, яка надає послуги. Це не вина того, хто платить субсидію. Наприклад, в зв'язку з тим, що в марті місяці була монетизація і людина не отримала своєчасно ці гроші. Сьогодні, 15 травня, у будівлі Миколаївської міської ради розглянули інновацію у сфері IT-технологій на прикладі інших міст. Програму «Електронний Дніпро» презентувала її авторка Яніка Мирило. Яніка Мирило – заступниця міського голови Дніпра Бориса Філатова. Протягом 3 років впроваджує нову програму, мета якої – зробити бюджет міста прозорим. Досягається це за допомогою різних електронних платформ, де відображаються всі фінансові операції, які здійснюють представники місцевої влади. Перше, я кажу, що все, що може бути відкритим, має бути відкритим. Це починаючи від бюджетів, від куди бюджети витрачаються. У нас є дата, Миколаїв також працює за дата. Це дуже зручно, що можна відслідковувати всі, навіть куди детально потратила якесь комунальне підприємство, наприклад. Це, зрозуміло, прозоро, тут питань навіть немає. Це не тільки відкритість, це й доступність. За допомогою електронних платформ можна карати порушників закону, каже Яніка Мирило. Це можна відслідковувати, наприклад, рекламні споруди. Також, наприклад, наливайки, тобто незаконне продаж алкоголю. Будь-що, де мешканці можуть надавати інформацію оперативно про стан міста. У Миколаєві також впроваджують електронні технології, такі як поліклініка без черг, говорить директор комунального підприємства «Міський інформаційно-обчислювальний центр» Євген Богаченко. Також є можливість записатись до лікаря по електронній картці. На поточний час з усіма медичними закладами розпочато 2-й рівень – надання якраз технічного забезпечення для розгортання можливості працювати з електронною картою. Також йдемо цим шляхом. Стараємось не відставати. По суті, проблеми приблизно технічні ті самі. Тобто це відсутність у медичних закладах мереж розгорнутої інфраструктури. Це доводиться робити паралельно разом з навчанням персоналу. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. До 75-ї річниці депортації кримських татар у Миколаївській обласній науковій бібліотеці відбулась зустріч з кримським татарином Межідом Сулеймановим. Під час заходу говорили про історію депортації від Катерини ІІ до сьогодення.
Я зараз мешкаю в місті Херсон. Сам я кримчанин, але за постановою Кримської прокуратури вже 4 роки не в'їзний до Криму, тому що я є членом Міжвісу кримськотарського народу та вів активну роботу по захисту прав кримських татар та інших громадян України, які мешкають в Автономній Республіці Крим. Меджіда Сулейманова до Миколаєва запросила землячка Фероза Ібрагімова. Чоловік каже, про долю кримських татар треба говорити. Я гадаю, що це дуже важливо і дуже мало робиться для того, щоб вся країна знала, хто такі кримські татари, як вони відстоювали Україну за все це прошедші роки і що зараз відбувається в Криму. На зустріч прийшли користувачі бібліотеки, студенти історичного факультету одного з миколаївських вишів та представники кримсько-татарської громади. Ми хочемо акцентувати увагу на тому, що 44-й рік не був просто так, що до цього був дуже довгий час, починаючи з 17 століття, з подій 18-19 століття, коли татар просто змушували відмовлятися від своєї території, змінювати своє місце проживання, де і імперська політика російської держави зараз, знову ж, якби ми маємо бачити це в відродженні сьогоднішньої політики Кремля. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Одесі відкрили перший регіональний хаб Академії суспільного мовлення. Це освітній простір для працівників медіа та студентів. Першими тренінгами в одеському хабі Академії суспільного мовлення стали майстер-класи з мобільної журналістики від експерта Академії Deutsche Welle Якова Леона. Deutsche Welle – це авторитетний міжнародний мовник. Наша роль дуже складна, але надзвичайно важлива. Перш за все, ми цікавимося історіями захисту прав людей. Особливу увагу приділяємо зйомках новин у тих країнах, які борються за демократію. Висвітлюємо життя етнічних меншин. Намагаємося подавати історії об'єктивно, неупереджено. Щодо технологій, то ми прагнемо досягати якомога більшої аудиторії. Працюємо на всіх можливих платформах. Головне те, що зараз ми більше слухаємо людей, а не лише надаємо їм історії. Особисто я намагаюся завжди бути різним, впливати своїми історіями на життя людей. Стежу за тим, що роблять наші конкуренти, такі як CNN чи BBC, та намагаюся робити щось цікавіше та більш оригінальне. Одеський хаб Академії суспільного мовлення відкрили завдяки фінансуванню Академії Deutsche Welle, BBC Media Action і за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. Суспільне мовлення в Україні зробило великі кроки. І це вкрай важливо, адже країна, що йде шляхом розвитку та поглиблення демократії, потребує високопрофесійних та незалежних медіа. Вони своєю роботою зроблять внесок в прозоре, об'єктивне та неупереджене інформування громадян, висвітлення подій, що сприятиме успішним змінам. Виборча кампанія в Україні продемонструвала виклики, з якими зустрічаються журналісти. В Одесі працює 35 телеканалів, але чи всі вони стоять на позиціях об'єктивного та неупередженого висвітлення подій та явищ? Тому потрібна високопрофесійна, об'єктивна журналістика, яка не грає на чиємусь боці. Особливо це важливо під час проведення виборчих кампаній, щоб не було чорного піару і замовних матеріалів. Тому, безсумнівно, робота хабу має відіграти важливу роль у підготовці журналістів у розвитку незалежного суспільного мовлення. Хаб – це об'єднання в спільноту професіоналів на основі цінностей і кращих стандартів. Це осередок створення незалежного плюралістичного медіапростору. Регіональний хаб в Одесі відкрили з метою створити платформу і зручне середовище для розвитку незалежних медіа та громадських ініціатив на півдні України. Місце для відкриття одеського хабу ми вибрали, тому що місто має велику культурну і медіа, історію і сильну, скажімо, атмосферу. І саме тут, де є величезна кількість медіа, є необхідність у навчанні і у постійному розвитку медіапрофесіоналів. Наразі ми вже маємо дуже багато цікавих запитів щодо партнерства і людей, які хотіли б разом з нами спільно проводити заходи. Керівник одеського хабу Станіслав Калач наголосив, що двері закладу відкриті завжди і для всіх. Тут є прес-центр, місце для лекцій та публічних заходів, сад культурних подій. Перше, що ми плануємо, це кіноклуб. Якісь кінопокази, можливо, це будуть українські стрічки, документальні фільми, і це буде такий хаб для людей, які живуть у цьому районі. Тетяна Бакоцька, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.